окремили нас від розділу Союзу інвалідів ветеранів АТО до учасників бойових дій в Голованському районі. Хочу вам сказати, яку нам дяку ветеранам, афганцям, чорнобильцям, інтернаціоналістам та учасникам АТО, яку дали подяку Голованський район. В прошлому році профіцит складав близько 20 мільйонів бюджету. Голованська районна рада, районна державна адміністрація, районна лікарня з прошлого року не заключили договора з аптеками на фінансування на наші на лікування. Зараз вже надіслано більше 3 тисяч президенту на всі інфраструктури, на всі структури. Нашого Голованівський знає, дзвонить по телефону в селищну раду. А хто з такий, старий чи молодий? Бо там вже статті написали, які порушують. Ми не знаємо, що збрехати, вже як відповісти. Друге, в прошлому році виділили 380 мільйонів гривень на ремонт доріг місцевого значення. Голованівський район війшов в п'ятірку тих районів, на які виділили найбільше коштів. Скажіть, будь ласка, Зіна Ігоревич, скільки виділили з Голованівського бюджету виділили на ремонт доріг? Ми не знаємо, на дороги свого значення. Ну, це місцево значення. Капітанку не попало. Тобто між капітанку, легковеньким, між поповненьким. Ні копійки. Ну, знаємо, зато прекрасно, що на станцію Єміловка на ХПП пан Гребієвський собі построїв дорогу. Це отака дяка району. Друге, є стаття 49 Конституції України, яка, ну, дословно я вам може не скажу, якщо лікарні державної комунальної власності заборонено сокращати, закривати, а лише сприяти їхньому розвитку. Що зробила сесія районна рада? Закрила Побузьку лікарню, зробивши свої фізики. Порушуючи Конституцію, про що тут можна говорити? Так же саме, рішенням сесії Голованівської районної ради з капітанки возять дітей в Побужі. Правильно, Зінаєвич? Це не рішення капітанської сільської ради було, і не рішення Побузької селищної ради. За нас все зараз рішає район. І вони хочуть зробити так, щоб рішали за вас повністю. Щоб ви не знали ні допотіки, нічого. Що ви можете? Робити ці. Якщо буде громада, ми будемо вирішувати. Восстановити лікарню, відремонтувати дороги. Капітан, я знаю, біда з водою. У мене самого карта є. Немає води капітан. Случилось так, після того, як зривали дощ, по селі пропала вода. Да. Дуже багато. Да. Дали йому на фурмок робити і дуже багато депутатів. І освітлення, і ремонт доріг, і інфраструктура. Так що давайте будемо думати. Побожні, капітан завжди обвідняти. Треба об'єднати. А не хочу.